Мої вітання, друзі, на каналі «Сім Ноцвята». З вами щоденно я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Нині святкує свій прекрасний ювілей. Чудові, неповторні 55, дорогий чоловік і просто неймовірний, любимий татусь Гвоздьо Микола із села Теково. Приймайте наші найщиріші вітання і поздоровлення від дружини Оксани, донечки Кароліни, донечки Каміли та зятя Дмитра, а ще дорогого дідуся поспішають привітати з ювілеєм онучки Софійка та Даніелка і вся велика дружня родина сьогодні збереться за великим столом, щоб привітати вас з вашим святом. Дорогий пане Миколо, нехай нинішнє свято ваш ювілей принесе у ваше життя найважливіші у світі коштовності. Це міцне здоров'я, сімейне благополуччя, величезне щастя і любов, життєві сили, гармонію і розуміння з рідними і мир. Мир у нашій країні. Затишок у вашому домі і радість на багато-багато років. Вас цінують, вас люблять рідні, і це, напевно, є основою всього. Їх любов нехай буде для вас великою мотивацією і натхненням жити, любити, планувати і втілювати плани у життя. Нехай ваш характер, як і раніше, прикрашає твердість і одночасна скромність. Нехай життя додає блиску вашим очам, додає щастя і любові, а Господь благословляє вас на щасливі літа у теплому родинному колі. А вже за обрій сонце сідало, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля таємно сказала: це не важливо, бо головне, що душа молода. Летіли роки у першім вагоні, і нас догнати їх кожному зараз. В цей день дарують, в цей день